На 11 березня синоптики передавали попередження про небезпечні метеорологічні явища – пориви вітру від 17 до 22 метрів на секунду, що дорівнює першому рівню небезпечності – жовтому. Їх прогнози справдились, і поривчастий вітер наробив біди у Смілі. Першими ми зафіксували три ялинки, що повалило під час стихії у самісінькому центрі міста перед будівлею міської ради та за меморіалом Героїв Небесної Сотні. Згодом почали у мережі Фейсбук сміляни викладати і інші фото наслідків роботи сильного вітру. На двоповерхівці в мікрорайоні Богдана утворилась дірка в даху будинку, а на манежі, що на стадіоні «Юність», і взагалі розкрило покрівлю над частиною будівлі.